Друзі, сьогодні єдиним ефективним способом захисту від коронавірусної інфекції є вакцинація. Вакцинуємося, адже так ми збережемо найцінніше – здоров'я наших близьких та рідних. Вакцинуйтеся, бо це поверне нас до звичного життя. Овейдою ултаж фонтуш, мете залто висатиргетунг о мексокуттейлетунгхюз. Вакцинуйтеся, бо так ми можемо без обмеження спілкуватись з друзями. Вакцинуйтеся, бо це запорука перемоги над коронавірусом. Овейдео та шоледіо се шуко коронавірус. Вакцинуйтеся, що світ відкрився для вас. Ведіх фула вакцина, ходя готарок мегніонок. Вакцинуйтеся, бо вакцинація рятує життя. Вакцинуйтеся, бо студентський і педагогічний колектив хоче повернутися до якісного, повноцінного навчання. Вакцинуйтеся, бо тільки так ми зможемо подолати цю страшну недугу. Вакцинуйтеся, бо так ми зможемо уникнути карантинів і локдаунів. Вакцинуйтеся, бо так ми зможемо безпечно займатися спортом та фізичною культурою, а також брати участь у різноманітних змаганнях та турнірах. Вперед до перемоги! Вакцинуйтеся! Вакцинуйтеся, щоб знову і знову ми могли збиратися у святому храмі, на молитву. Вакцинуйтеся, бо тільки так ми зможемо вільно подорожувати. Вакцинуйтеся, бо сьогодні вакцинований означає захищений. Об'єднуємося заради здоров'я.